Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пригожин хворий на рак, пишуть російські опозиційні ЗМІ з посиланням на неназваного музиканта. За даними видання, зараз процес утворення пухлини начебто зупинено, але у Пригожина переніс дуже багато операцій з видалення органів. За місцем проживання Пригожина під час обшуку знайшли кімнату з реанімаційним ліжком, апаратом для штучної вентиляції легень та кисневим концентратором. За даними видання, Пригожин лікувався в елітній клініці SOHAS, Procurators та інші ЗМІ розповідали, як про лікарню для найманців музиканта. У списку віп-клієнтів клініки журналісти виявили Дмитра Ісааковича Гейлера, на ім'я якого Пригожина знайшли підроблений паспорт. Перші дві операції хірург допускався помилки, пишуть джерела. В той же час у британській розвідці з публічної появи російських топ-посадовців припускають, що близько до повара генерала Суровікіна після заколоду справді посунули на другий план. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії по російсько-українську війну від 12 липня. У ньому нагадують, що 10 липня начальник генштабу РФ Валерій Герасимов вперше з'являється на телебаченні після заколоту вагнерівців. Також показували. Як Герасимову доповідає начальник штабу повітряно-космічних сил РФ генерал-полковник Віктор Авзалов, він обіймає цю посаду щонайменше 4 роки, але його вперше показали публічно поряд з Герасимовим. На додачу, він є підлеглим Суровікіна, який очолює ВКС. Підвищення значущості Авзалова у той час, коли місце перебування Суровікіна залишається невизначеним, додає ваги гіпотезі про те, що Суровікіна після заколоту покинули на другий план, зазначають аналітики. За інформацією німецьких ЗМІ, Федеральна розвідувальна служба Німеччини БНД могла отримати доступ до розмови ташка групи Вагнера Євгена Пригожина в самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка під час заколоту РФ наприкінці червня. Зазначимо, після невдалого бунту повара ЗМІ повідомляли, що Суровікіна заарештувало. Мережі писала, що він нібито підтримав повара, хоча російський генерал записав відео, де закликав вагнерівців зупинитися. Командувача повітряно-космічними військами Росії, заступника командувача російськими військами в Україні генерала Сергія Суровікіна могли заарештувати після невдалого заколоту фінансиста ПВК Вагнера Євгена Пригожина, інформувало 29 червня Financial Times. Натомість донька Суровікіна Вероніка у коментарі одному з російських пропагандистських ЗМІ спростувала арешт генерала. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!